року. Днями у міській бібліотеці імені Толстого відкрилася виставка творчого доробку жіночого клубу «Елегант». Яскраві сюжети і майстерність виконання вишиваних полотен неабияк вражають відвідувачів. Сповна насолодилася творчою атмосферою заходу і наша знімальна група. Чарівна скрипка, ніжні квіти, традиційні українські рушники, яскравий куточок райських пташок, які, здається, ось-ось і заспівають для відвідувачів міської бібліотеки імені Толстого ніжними трелями. Усі роботи настільки живописні, наче вийшли з-під пензля талановитого художника. І тільки коли наближаєшся до них, розумієш, їх створено за допомогою ниток, бісеру, стрічок та голки у вправних руках. Валентина Миколаївна – одна з майстринь клубу «Елегант», який підготував творчу експозицію з однойменною назвою. Презентує роботи, вишиті стрічками. Вони дуже складні. Хоча б ніякої складні, але потрібна ткань, ленти, зажигалка і іголка спеціальна. Я просто вирішила спробувати. І вийшло. І от картину вишиваєш теж лентами, да? Один узор. А здесь же 4 узора одинаковых надо, 4 раза перешить то самое. Сложно, но ничего, выполнимо. І дійсно, здається, для учасниць клубу «Елегант» немає нічого неможливого. І це не дивно, адже вони займаються своєю улюбленою справою – вишиванням. Керівник клубу Лідія Проскурякова пригадує, як 6 років тому випускниці мистецького факультету університету третього покоління організували клуб за інтересами. Тоді починали із найпростішого. Зараз їх колектив – дружня команда майстринь, роботи яких вражають своєю красою та складністю. Ми сплочені, дружні, ми відмічаємо дні рождення, праздники. Ми зв'язані одним бажанням творити. Обмінюємося вишивками, обмінюємося схемами. Уже ми підключили вязання, підключили вишивку і лентами, і бісером. Майстерність вишивальниці визначається, коли уважно подивишся на зворотній бік її роботи. Найвищий ступень професіоналізму – це коли на ньому немає жодного вузлика або незаправленого краю нитки. Варто зазначити, що рівень виконання робіт майстринями клубу «Елегант» неодноразово приводив у захват навіть столичних професіоналів. Наші вишивальщиці всі височайшого мастерства. У них, на обратній стороні у них немає ніяких помарок і погрешностей. І коли вони привозили в Київ свої роботи, або в Новгород-Сєвєр свої роботи, говорять, це неправда, це зроблено на станку. Професіоналізм майстрині «Елеганту» поважають далеко за межами рідного міста. Вони є бажаними гостями на різноманітних тематичних виставках, фестивалях та ярмарках. Залюбки своєю творчістю діляться із шосткинцями. Справжні поціновувачі не приховують захвату від експозиції, яка, до речі, цього разу об'єднала в собі майже 170 робіт 17 майстринь. Хороші картини, красиві всі, такі от з душою зроблені, показано, як говорить, ну, красота наших людей. Удовольствие огромное от выставки, впечатления замечательные, девочки очень умелые, ну просто мастера своего дела. Я в восторге, конечно, от этой выставки. Спасибо всем, кто это все делал. И я очень рада, что в нашем городе Шостка стала возрождаться наша украинская культура, наши украинские традиции. Кожен бажаючи доторкнутися до прекрасного може завітати до Центральної міської бібліотеки імені Толстого. Виставка «Елегант» радуватиме око прихильників вишивки про